нашої розмови приєднався чоловік, який живе в цивілізованій країні. Його звати Дем'ян Каледі. Він кінорежисер. Він написав фільм, який зняв фільм, який називається «Воля або смерть». І давай його запитаємо про просту річ. Чому йому, людині, громадянину найпотужнішої країни в світі, важливо бути українцем? І навіщо йому потрібна ця Україна? Дем'яне, добрий вечір. Дякую, що берете участь в нашій розмові. Отже, ці питання ще раз. Чому для вас і для таких, як ви, молодих, успішних американців, важливо бути, відчувати себе українцями і бути не тільки американськими, але й українськими патріотами? Мої баби і діди – це Україна і їх батьківщина. І вони там, вони до Америки були змушені втікти від Совєтського Союзу. Так що для них це все було важливо зберігати ту українську мову і ті традиції. Так що як ми виростали, то ми були виховані, що ми також дбали про це. І було в нас таке суспільство, ми там мали школи, пластсум. Так що це була частина нашого виховання, що ми також дбали про Україну. Тоді Україна не була незалежна ще, так що мета була, щоб Україна один день стала незалежна. Ну і коли це сталося, то далі ми так само дбали про що там є. Ну, коли я перший раз там приїхав, бачу, які щирі люди є. І в складних умовах мені цікаво було якось їх підтримувати, як я міг. Дем'яне, питання, яке я не можу вам не поставити, приблизно може звучати так. Навіщо бути українським патріотом, патріотом держави, в якій влада тільки краде? Зверху донизу. Тотальна корупція, безчинство на вулицях, війна, відсутність сенсів в громадянському суспільстві. Чому треба любити цю Україну? Чому треба пишатися своїм українським походженням? Можна сказати, що Україна має такий контраст. Є там дуже багато зла і дуже багато добро. Там люди дуже щирі, емоційні, привітальні. Вони так, якось там така країна, що екстрім. І там дуже багато корупції і негативні речі, а також дуже позитивно. І якось, як ти бачиш то позитив, то розумієш, що там є потенціал, що було краще, і що це позитив, що там існує, якось може перемогти через це зло. Ну, є така віра. Антін має запитання до колеги. Ой, ви не попередили, що мені треба ставити запитання? Я така заклопотана, я така зворушена. Добре, скажіть, будь ласка, а є українці, от в Америці, яких ви знаєте, які стоять на принципах Life News і російських, скажімо так, каналів пропагандистських? Russia Today. Багато таких є і зустрічали, чи ви таких, які ретранслюють російські якісь штампи, міфи? Українців я не бачу, там є росіяни, я бачу, що якось або в особистих розмовах, або приходять якісь демонстрації, що так, вони так існують. Але в принципі в тій діаспорі українській, навіть старі емігранти чи нові емігранти, я так не бачу. Ну, мабуть, вони є, вони існують, але вони не спілкуються з тою діаспору в Нью-Йорку, що активно є українська, можна сказати. Так що, в принципі, ні. Дякую. Дякуємо, Дем'ян Каледі. Нью-Йорк, Сполучені Штати все ще. Кінорежисер був в нашому ефірі.